Це колишні військові склади артилерійських боєприпасів, а нині величезна вільна територія в найелітнішому селищі поблизу Львова – Брюховичі. Де-факто вона досі належить військовим, але за документами починає пропадати. Останні снаряди вивезли звідси у 2008-му. Частину розформували. Якби не військові гуртожитки, життя б тут заумерло. Щоправда, військові надалі охороняють територію, а коли приходять гроші, потихеньку рекультивують її. Так, у забутті склади проіснували б, мабуть, ще не один рік, якби Міністерство оборони не надумало затвердити їхні межі. Для цього звернулися у Брюховицьку селищну раду. Коли я прийшов, прочитав, питання є. Покажіть мені протоколи земельної комісії, покажіть мені документи по військовій частині, щоб я глянув, що до чого. Сказали, документів немає. І тут в мене є заява, я пізніше написав письмово, де підтверджено секретарем ради, що документів не було. Через деякий час ці документи появилися. Відсутність документів і неймовірний поспіх, з яким селищна рада взялася розглядати це питання і зацікавили групу депутатів. Підняли архіви і з'ясували, колись військова частина мала 143 гектари, а зараз на два менше. Згідно старих документів, які знаходились колись в військовій частині, і були в архівах і були знайдені нами по цій військовій частині. Це є 160-те військове містечко. На даний момент, далі ми не можемо зрозуміти, на сесії затвердили 141 гектар і один, не розглянувши нашу заяву, наше звернення. Водночас у селищній раді заперечують, усі обставини й документи вивчили детально. Вони нам подали повністю всю технічну документацію, повністю всю. Тому ми її дуже довго вивчали і дивилися, хто погодив, як погодили, повністю. Нічого не пропало, заспокоюють і військові. Кажуть, самі думали, що мають 143 гектари, а вийшли обміряти територію і виявилося таки 141. То схематичний план колишньої військової частини. Коли по факту пройшли по кожному стовпчику, є 141.1, що є в державному акті. На сьогоднішній день підтверджено документально, в нас тільки 141.1, що є державний акт Радянського Союзу, на жаль. Визначені межі військового містечка, прив'язана по кожному стовпчику GPS-навігації. Та не на камеру, вже інші військові підтверджують версію депутатів, а не свого керівництва. На які гектари йде мова? В Брюховичах по вулиці Незалежності площа земельної ділянки становила 143 гектара і 56 га. Так, введення... Так точно. Так, 143 гектари. 143. Депутати, які підняли скандал, підозрюють, з документів могла зникнути територія, яку військова частина дала в оренду іншому обранцю селищної ради. Тим паче, що йдеться майже про 2 гектари землі. Щоб з'ясувати, як вона використовується, прямуємо до орендаря. Його будинок, як і сама ділянка, це територія так званого Брюховицького поля чудес. Та місцеві мешканці собі вирішили, що чужим до них зась, і на сільській дорозі встановили шлагбаум. А ви дозвіл маєте на зйомку? А чому ми маємо мати дозвіл на зйомку? Ми знімаємо вулицю. Це є приватна територія. Приватна територія є за шлагбаумом. І то, хто знає, чи вона приватна. Це є дорога. А з вулиці ми маємо право знімати все. З вулиці вон маєте дорогу. А це є приватна територія? Так, це є приватна територія. А можете мені показати тоді документ? Ні, то ви мені покажіть документ. Коли ж вдруге ми приїхали з військовими, залізну завісу уже відчинили. Як на заклик захищати одного колегу і звинувачувати інших, збіглися майже всі депутати Брюховицької селищної ради. Орендар запевнив, землю використовує за призначенням. І хоч на ділянці стоїть будівельний кран, нічого там не будує. У мене є на сьогоднішній день орендовані приміщення, 5 споруд. Оця споруда використовується і офісне приміщення, і ці всі складські приміщення. Значить, тут в мене стоїть кран, де вигружаються будівельні матеріали. Все згідно договору оренди. Прошу, всі документи я вам можу надати. Будівництво не ведеться, але військові завдяки нам таки виявили порушення. З орендованої ділянки зникла їхня огорожа. Питання зараз будемо задавати орендатору, куди подівся військовий забор. Тому що там була з тої сторони огорожа. Це ми будемо розбиратись, ми зараз побачили, що там нема огорожі. Куди вона подівалася, будемо вирішувати. З'ясувалось, огорожа впала сама, бо була старенькою. Орендар пообіцяв поновить, а його колеги по раді уже звернулися у прокуратуру, щоб вона з'ясувала, де ж таки поділися 2 гектари землі.